Вітаю, друзі! Час синоптичних прогнозів на 9-му каналі. З вами Юлія Бублик. За традицією, мандрівку погодними перспективами починаємо з Дніпра. Тут іще протягом 3 днів буде тепло і сонячно. У четвер термометри зафіксують 13 градусів тепла уночі, плюс 26 за Цельсієм у день. Вітер дмухатиме із заходу, сила його поривів – 6 метрів на секунду. Хмари чи опади 20 вересня Дніпру не загрожують. Небосхил буде залитий сонцем. Атмосферний тиск і вологість повітря також лишатимуться комфортними. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. На Дніпропетровщину в четвер чекає не менш сонячна перспектива. В усіх містах буде ясно та сонячно. Але на Марганець та Нікополь чатує нічний туман. До світанку видимість на дорогах обмежиться 1 кілометром. Вранці парова завіса зникне. Повітря в обох містах прогріється від нічних 12 градусів до денних 26 із плюсом. Вітру тут майже не буде, його сила лише 3 метри на секунду. Натомість тиск атмосфери триматиметься високих значень, так само, як і вологість повітря. У західних регіонах області туману не передбачається, а тиск і вологість залишаться комфортними. Температурні показники в Кривому Розі та Жовтих Водах найвищі – 11-14 тепла вночі, 27 градусів вище нуля у день. Пориви змінного вітру тут сягатимуть 4-6 метрів на секунду. А от на півночі Дніпропетровщини вони 6-9-метрові. Термометри Кам'янського, Новомосковська і Павлограду затемно покажуть 11-13 градусів, засвітла – плюс 25-26 за Цельсієм. Останні два міста потерпатимуть від зависокого атмосферного тиску та підвищеної вологості повітря. І це всі новини про погоду на четвер, 20 вересня. Нехай небо і надалі ясніє у нас над головою та завжди буде у доброму гуморі. Легкої всім осені, геть дощову меланхолію. Щасти, друзі, і до зустрічі на 9-му каналі.